екологію, тому що на сьогоднішній день це така нагальна тема для кожного з нас, і ми вже неодноразово розпочинали, що треба розпочинати з себе. І саме сьогодні ми хотіли б нагадати вам, що Верховна Рада ухвалила закон про те, що обіг пластикових пакетів в Україні буде обмеженим. Ми чекаємо вже дійсно, щоб це вступило в силу, щоб всі ми були більш свідомими, і саме сьогодні будемо спілкуватися на цю тему. Так, і тому ми запросили до нас гостю, яка допоможе розібратися із цим законом. Це Олена Колтик, директорка департаменту з питань поводження з відходами та екології безпеки Міндовкілля. Доброго ранку. Доброго ранку. Були дуже, я б сказав би, дуже хороший закон, який допоможе зберегти екологію. Буде мінімально використовуватися одноразові пластикові пакети. Як це буде контролюватися? Будуть відповідні служби, встановлені законом, які будуть контролювати. Але ви правильно все сказали, що закон не повинен бути цим кнутом. Закон – це, знаєте, як пряник. Тобто, щоб він змінив ставлення людей і кожного підходи. Тому що коли ми розробляли і просували прийняття цього закону, ніхто не розраховував на те, що будуть якісь каральні органи, які будуть ходити і ловити порушників за те, що вони використовують пакет. Фактично, це розраховано на те, що люди стануть свідоміші і самі скоротять використання пластикових пакетів. І законопроект має три етапи, і фактично вони так передбачаються, щоб по чуть-чуть міняти свідомість людей і дати їм можливість плавно перейти. І от наша перша заборона, про яку зараз дуже багато розмов, тому що вона вже вступає, цей перший етап з 10 грудня, власне, про свідомість. Коли забороняється безоплатне розповсюдження пластикових пакетів, це фактично ти свідомо починаєш рахувати і розуміти, скільки пластикових пакетів ти взяв для упакування необхідної їди. І ти не перестаєш набирати лишнього. Угу. Ти відкрито оплачуєш лише те, що ти використовуєш, тому що, знаєте, для багатьох травма, як це ж таки тепер пакети будуть платні, так вони ж були і до того платні. Просто ми платили за них, навіть не беручи їх. А ось те, що ви кажете, вони будуть платні, це ціна буде вища? Ну, є варіант обрати целофановий пакет, так? Або обрати ось такі торбинки. А вони навіть там вже біля овочів, я почала спостерігати, такі зелененькі. Є прям торбинки для великих продуктів, але вони зазвичай дорожчі. Саме це зупиняло людей, інколи, наприклад, звернути увагу на екоторбинку. На цей раз екопакети, вони будуть дорожчими, чи вони будуть просто вартувати грошей? Давайте розберемо, що таке екопакети. Тобто торбинка – це ж розраховане не на те, як ми брали до того пластиковий пакет. Торбинка розрахована на те, що ти її купив там раз, можливо, ти їх маєш там штук 5, щоб в кожному, знаєте, і в машині покласти, в одну сумку, третю, десяту, і вдома ще тримати. Ось, але вони розраховані на те, що ти користуєшся ними багато разів. І от, власне, багаторазовості основний секрет, тому що все, що ми використовуємо один раз, воно витрачається певний достатньо великий ресурс на його виготовлення, і далі воно буквально за 20 хвилин стає сміттям. Тобто цикл життя дуже маленький, і в багаторазовості якраз один, от для мене це було як така моє відкриття для себе, що екологія може бути різна, але якраз секрет в тому багаторазовості. Бо якщо ви берете екоторбинку і викидаєте після того, як занесли продукти додому, це не екологічно, це ніяка не екоторбинка. Просто знаєте, біля фруктів є ось ці пакетики одноразові, а є саме тканеві ж такі невеличкі. І ціна, наприклад, цих безкоштовна, ти просто нагрібаєш, а тут у тебе ціна 6 гривень. І це часто може зупиняти людей похилого віку, можливо, якісь там категорії людей за 30, то про це не думав. Чи будуть ось ці пакетики також одноразові вартувати гроші? Дивіться, я не дуже розумію, про які одноразові. Будуть в нас розвиватися альтернатива біорозкладні пластикові пакети. Вони трошки інші за надоток, їх можна буде навіть розрізнити. Вони більш такі м'якші, вони більш тонші на відчуття. Ось, але їх секрет в тому, що вони складаються при виробництві з органічної частки, яка йому подальшому допомагає з легкістю розкладатися, і навіть за певних умов вони в домашньому компості можуть розкластись на органічні частки. Власне, зараз дуже багато маніпуляцій у нас на ринку, і законопроект теж встановлює обмеження, щоб не маніпулювали, тому що наносять позначку «біо», а
пластикові пакети не є біо. І ми зараз в міністерстві розробили технічний регламент по маркуванню біорозкладних пластикових пакетів. Зараз він проходить узгодження з різними міністерствами. І буде чітко визначено, хто по закону може маркувати, при яких умовах, а хто не може. Тому що зараз дуже поширюється багато оксорозкладних пластикових пакетів з позначкою «біо». А закон забороняє взагалі використання оксорозкладних пластикових пакетів, тому що європейці за останніми дослідженнями показали, що оксорозкладний пластик – це ще гірше, ніж звичайний монолітний пластик, тому що він фактично, це частинка оксу, допомагає розкладатись пластику на дрібні частки. І коли цей мікропластик потрапляє в довкілля, потрапляє в навколишнє середовище, він з легкістю опиняється в нашій воді, їді і так далі. І на сьогоднішній день вже великобританські вчені навіть мікропластик знайшли в плаценті матері. Тобто це дуже серйозна тема, і, знаєте, тут не може бути якихось винятків, виключень. Тут однозначно потрібно забороняти і навіть не обговорювати. І ми зареєстрували, розробили законопроект влітку про обмеження одноразового вже пластику, не лише пластикових пакетів, і, власне, в ньому передбачається повна заборона використання цього оксорозкладного пластику. Дивіться, от є речі, які без пакета не візьмеш, наприклад, риба або м'ясо, там, ну, ніяк без цього. Як в цьому буде діяти? Ну, наприклад, якщо брати там фрукти, овочі, це ж можна в ящичок поскладати, потім на касі забрав і вже кинути собі в торбинку. А от такі речі не кинеш. Як тут діяти? Те, що я на початку говорила, що, умовно, ідеологія закону – це не є там заставити всіх в один день жити по-інакшому. До 2023-го для продуктів, якраз ті, що ви перерахували, для риби, м'яса, молочки, сипучих продуктів навіть, інколи там гречка, макарон продається в, як первинна упаковка в пластиковому пакеті, для таких продуктів буде обмеження. Правда, пакети будуть обмежені своїм розміром, закон встановлює певний розмір для пакетів таких, і їх можна буде використовувати до 2023 року. А дивіться, ми кажемо про те, що целофанові, скажімо, пакети, вони будуть все одно вартувати коштів, а чому, наприклад, не можна взагалі їх відкинути, і щоб був один варіант, це паперові пакети? Або тряпчані. Давайте так, воно не завжди теж є виходом, і законопроект, от ми проговорили перший етап, це з нас 10 грудня, на другому етапі з березня місяці ми забороняємо використання пластикових пакетів тоншої, стовщиною стінки тоншою, ніж 50 мікрон. Це так для уявлення, що це таке, це забороняється пластикові пакети, які ми використовували зазвичай ці маєчки для овочів, фруктів, ну, ті тонесенькі, вони десь близько 10 мікрон зазвичай мають. І на касах будуть ті ж самі пластикові пакети, просто вони будуть мати товщу стінку пластика. Зараз вони десь приблизно від мережі до мережі, починаючи там з 20 і до 40 мікрон десь варіювалися. Можливо, вже хтось підвищив і до 50 мікрон. Фактично ми кажемо, окей, давайте залишаємо ці пластикові пакети, але збільшуйте товщину стінки, тому що в такому випадку він починає мати цінність для вторинної переробки. І в подальшому, коли він потрапляє на відповідні спеціалізовані підприємства, він може бути перероблений у вторсировину. А тонкий пластик, він дуже є складний, він легкий і легко повітрям поширюється по довкіллю, і потім для переробки він майже не має ніякої цінності, тому що він вже є низької якості, і потім переробляється ще менш цінний продукт, і далі дуже важко знайти, кому потрібен такий низькоякісний пластик. А от, в принципі, з рішенням того, що потрібно встановлювати такий закон, а ви споглядаєте взагалі за суспільством, що щось у них зміниться, що вони починають, ну, якось більш думати стосовно цього, що починається якась думка, а краще беру цей пакет, а не цей. Чи спостерігаєте це ви ось на власному досвіді? Дуже спостерігаємо, тому що я особисто цією тематикою займаюся від початку, 3,5 роки. Треба було покласти, щоб обмежити використання пластикових пакетів в Україні. І коли ми починали ще як громадська організація, то фактично 3 роки тому всі приходили там, які заборона пластикових пакетів, та ви взагалі чим займаєтеся, про що ви думаєте? А зараз навіть люди, які, ну, там,
не те, що з негативом, але так, ну, не хотілося би, але, ну, будемо привикати. Тобто помінялося взагалі підхід, в людей з'явилося, слава Богу, за цей час розуміння, навіщо це. І, власне, це я вважаю основною перемогою, тому абсолютно не акцентувала би увагу на перевірки, тому що, ну, є певна складність перевіряти дотримання будь-якого законодавства, але ми тут більше розраховуємо на зміну свідомості людей, на те, що люди стануть свідоміші, на те, що для особливо великих мереж це буде репутаційним аспектом стосовно переходу. І знаєте, як в нас от в управління відходами, у нас всі там проводять приклад, так, коли в нас будуть баки, так? А от обмеження пластикових пакетів для людей, які подорожують Європою, їздять туди, це той самий показник, тому що майже не залишилося європейських країн, які б ще не обмежили використання пластикових пакетів. І це, знаєте, це стає просто нормою. Це не є якесь обмеження, це просто стає нормою. Ми говоримо зараз про великі мережі, але є так звані базари. Yeah. Як ось там буде контролюватися, тому що ті люди не контрольовані абсолютно. Вони і зараз не контрольовані, але закон теж на них поширюється. Є Державна споживча служба, яка такі об'єкти теж повинна перевіряти. Тобто, якщо ми говоримо, що хтось працює взагалі в тіньовій сфері, тобто він і так порушує законодавство, то пластиковий пакет, розумієте, йому там плюс-мінус нічого не вирішує. А якщо ти працюєш в законодавчому полі, є певні обліки, є певні інспектори, які ходять по таких базарах, і відповідно вони теж можуть їх перевіряти і виставляти штрафи. І тут навіть, знаєте, якщо для великої мережі розмір штрафів не є там значний, в них більше репутаційний буде аспект, то для просто якогось продавця невеликих товарів 1700 гривень, я думаю, це, ну, значна сума, ну, сплачувати штраф. Тобто це буде один штраф і на маленьких діяти, і на великих, так? У нас немає, на жаль. Ні, а є чому диференціація від об'єму, тобто від 1700 до 3200. І за повторне порушення. З великої мережі це абсолютно нічого. Так, але, знаєте, ми консультувалися ще при написанні законопроекту, і багато мереж, тут в них інакша специфіка, в них бюрократія, оплатити штраф, оформити документи. А якщо це мережа, то ж вони прийдуться по всій мережі, тобто це не один магазин. Тобто зі всіх магазинів посплачувати навіть таку невелику суму для багатьох, ну, це може бути не те, що там велика складність, фінансове навантаження, але лишні, скажімо, там витрати часу. І знову ж таки, ще раз повторюся, ми більшості взагалі-то розраховуємо, що буде все-таки свідомість людей, і в першу чергу люди, які дійсно в це вірять, екологічні активісти, будуть привертати увагу до мереж, які не виконують норм закону. І, ну, я думаю, що на це вийде. Повинна бути репутацію таким так. чином. От ви казали, 3,5 роки ви займаєтесь цим, і якби трішки свідомість змінилася. Ваші прогнози, скільки потрібно ще часу, щоб люди сказали пластику ні? Ви знаєте, в нас так все швидко міняється зі сторони екології. Дуже складно говорити про тематику екології. Я вам дякую, що ви піднімаєте ці теми, тому що, ну, в нашій країні дуже багато інших важливих проблем для людей, важливіших, ніж екологія. Але ми бачимо, що відбувається в світі, зміни клімату вже стають не просто там розділом в підручнику, вони стають явними, і ми на собі можемо кожен день відчувати, що клімат міняється. І міняється в такі радикальні зміни погоди, радикальні зміни якихось природних явищ, і люди починають задумуватися. Коли ти їм розказуєш, що, ну, ви думаєте, що ви взяли пластиковий пакет, що вам зручно, так задумаєтесь наступного разу, коли ви п'єте воду, чи нема там мікропластику, чи коли ви вживаєте там їжу, рибу, ну, майже всіх океанських, особливо рибі, всіх міститься мікропластик. Тобто, скажімо, людство дійшло вже до того етапу, що ми або зараз шукаємо рішення, бо ми зараз приймаємо радикальні міри в цій сфері, або умовно наше життя кардинально зміниться. А от ви кажете, що зараз перший етап, коли люди мають змінити свою свідомість. А окрім того, що прийняти закон, як буде ще впливати на зміну свідомості? Можливо, якісь будуть заходи, можливо, якась ще інформація? Ну, ви знаєте, нам дуже, дуже приємно, що багато агенцій, які професійно займаються комунікаціями,
ну, проявили інтерес, і нам багато хто допомагає. Мережі, розуміючи, що в основний репутаційний аспект піде теж на них, теж запустили багато інформаційних кампаній, вони дійсно працюють, люди міняють своє ставлення. І саме основне те, що ми на початку починали наша ідея, щоб це не просто була, знаєте, заборона, а це стало модно, трендом, що навпаки взяти пластиковий пакет, це на тебе всі будуть супермаркети дивитися, коситися, там, ну, ти що, який пластиковий пакет? Тобто, ну, на початках був такий дуже гарний мем, там сидить дівчина з хлопцем, і дівчина каже, скажи щось по-мільйонерськи. І він такий, пакет не потрібен. Клас. Ну, ви знаєте, якщо чесно, те, що ви робите, як ви кажете, що ми піднімаємо цю тему, нас просто дійсно це хвилює. І ми бачимо також, що оточення, в якому ми зараз знаходимося, також хвилює ця тема. Чи могли б ви дати, можливо, декілька порад, от як поступово переходити в екологічно розумний етап свого життя? З чого розпочинали ви, щоб зараз наші глядачі послухали вас, думають, вона змогла і я зможу? Я дивіться, я не перший екологічний активіст України, тому мені теж достатньо було складно, і навіть зараз інколи там приходиться брати той ж самий пластиковий пакет, якщо ти геть забув все взяти. Але на початку нам такий зробили, знаєте, як виклик, а покажіть альтернативу. От ви кажете, треба заборонити, чим будете заміняти. І ми шукали альтернативу, як в Європі, і от вона вже теж на ринку появилися такі багаторазові сумочки в вигляді сіточки. Дуже зручно. А воски? Багато кажуть, ні, авоськи це для великих, ну, а до речі, дуже зручно літом, от там якісь, як я дівчинка, мені це взагалі дуже все складно, ну, якийсь кавун диню купити, в пакет рветься, він не витримує, а авоська це взагалі ідеальна історія для таких... Стильна, модна, молодежна. Для таких речей. А це просто тоненькі, вони такі, як плотні сіточки. Це вони сіточки, для овочів, овочів. Фруктів, так. І вони, знаєте, там як, ой, це ж торбинка, це ж туди щось попало, це ж кожна разу мити. А сіточка пропускає, виходить, вона взагалі, навіть ми там експериментували на початках світлі голубеньки, мазали там чорницею, там продавлювали, просто під водою промиваєш, і вона зразу чистенька. Тобто вона не потребує лишніх зусиль, вони маленькі, тоненькі, вклав в жіночу сумочку, пішов, може в кінці дня треба буде кудись заглянути. Я, до речі, ніколи не бачу таких сіточок маленьких. Я такою вже користуюсь. Серйозно? У майже всі мережі шиють свої, є багато громадські організації, які вже почали відшивати свої варіації таких сумочок, тому їх можна купити в супермаркеті. У мене шопер, наприклад. Шопер, я, або рюкзак. Рюкзак у мене забув з собою. Куди б я не йшов, має там закинути мої речі. А тепер має бути ще сіточка. І тому я завжди там... Я хожу, оце, знаєте... Такі відчуття на мене охоронці дивляться, коли це все в рюкзак складає, а потім з рюкзака на касі все викидає, такі, о, мама щось хоче собі забрати безкоштовно. Але це як альтернатива. Ось, але інколи приходиться брати одноразовий цей пакетик, який там кидається ці всі... Штучки. Збирається все. Збирається все, так. Да. І це теж свідомо, розумієте? Коли, наприклад, я нещодавно стояла на касі, стоїть мужчина переді мною і пакує кожен продукт в окремий пластиковий пакет. Тобто, наприклад, причому це, ладно, там якісь овочі, фрукти, які потребують якоїсь упаковки там з певними цілями, а це вже упаковані продукти і ще зверху пластиковий пакет. Тобто, ну, для таких людей треба дійсно ці законодавчі обмеження, щоб це контролювалося. Хочеш брати 50 пластикових пакетів за одну покупку, ну, давайте будемо, значить, викладати це в чек і в ціну, щоб людина почала свідомо аналізувати, що ж вона бере. Тому що, ну, дивіться, оцей міф, що ми щось беремо безплатно, це абсолютно є неправда, тому що, ну, дивіться, бізнес і благодійності не існує. Ніхто собі в мінус вам пластикові пакети безплатно не роздає, тому вартість цих пластикових пакетів, яких люди набирають по цілими лотками, а ви не берете жодного, ви все рівно його сплачуєте в середній вартості товару. Ну, я, чесно кажучи, вірю в те, що закон вступу в дію нікому не буде дискомфортно, так уже ж занадто сильно. Ми зараз на цьому етапі. Давайте будемо екосвідомими. Ми розпочинаємо себе, закликаємо і вас. Дякуємо вам, що ви завітали до нашої ринкової студії і все по полицях розклали. А ми хочемо нагадати, що у нас була Олена Колтик, директорка департаменту з питань поводження з відходами та екологічної безпеки Міндовкілля. Дякуємо вам за те, що ви свідомо робите наше життя безпечнішим, комфортнішим і екологічнішим.
Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, вас здивували. А ваша задача завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно просто підписатися, поставити ось таку вподобайку, натиснути дзвіночок і завжди залишатися з нами. We'll be right back.